Як виміряти свою любов до Бога? Ти хотіла би ледь не виміряти, зрозуміти і відчути любов, яку маєш до Бога. Але будь певна, що чим більше якась душа його любить, тим менше його відчуває. Ця ситуація видається надто дивною та неможливою, якщо йдеться про любов, що дана створінням цього минущого світу. Однак все дещо по-іншому, якщо йдеться про любов душі до нареченого. Я не вмію добре висловити цю правду, але будь певна, що це саме так. Бог незрозумілий, недоступний. Чим більше якась душа занурюється в любов цього найвищого добра, тим більше її почуття до того, який перевищує її знання, зменшується. Згодом зменшується настільки, що аж видається їй бідоласі, ніби взагалі його не любить. І справді, під час деяких зустрічей їй видається, що є саме так, але потім факти доводять, що все було якраз навпаки, ніж видавалося спочатку. Постійний страх, що вона втратить свого Бога, дивна завбачливість, завдяки якій зважає на те, де ступає, щоб не спіткнутися, відвага, з якої відбиває атаки неприятеля, згода з Божою волею під час всіляких життєвих перипетій, а також гаряче прагнення Божого царства в собі та в інших, є найліпшим доказом любові душі до найвищого добра. Ні, твоя любов не є мертвою, вона не є безплідною. Скажи радше, що ти любиш небесного жениха, але також прагнеш, щоб ця любов постійно зростала. Божественний вчитель навчає нас, що братами ми повинні називати лише тих, хто виконує волю свого Отця. А хіба ти не прагнеш і не намагаєшся з усіх сил пристосуватися в кожній ситуації до побажань Бога? Хіба ти не віддала би і то тисячу разів життя, щоб тільки не спротивитися Божій волі? Ти впевнена у цьому і відчуваєш це у своєму серці. І нехай це допомагає тобі пізнати і переконатися, що ти правильно проживаєш своє життя.